Бензин в Україні продовжує дешевшати. Нагадаю, у січні, попри минулий місяць, ціни на АЗС зросли в середньому на 7-8% або на 2 гривні за літр. Згодом зростання сповільнилося, аж врешті минулого тижня низка АЗС скинула ціни подекуди на 1 гривню за одну ніч. Зараз літр А95 коштує менше 30 гривень, дизель в середньому 27,70 за літр. Головними чинниками у даній ситуації експерти називають світові ціни на нафту та девальвацію гривні. Що ж відбувається на вітчизняному ринку пального, в цьому нам допоможе розібратися наша гість Володимир Власюк, кандидат економічних наук. Я вас вітаю. Тож на вашу думку, що власне відбувається зараз на ринку пального, чому на початку року ціни зростали, зараз падають? Ситуація доволі проста в тому, що ринок був перегрітий і ціни були дуже сильно завищені протягом останніх 2-3 місяців. Тобто ми знаємо, що ціни почали різке таке зростання десь приблизно з кінця листопада. В грудні були високі ціни, в січні були високі ціни. І вони явно зайшли за той нормальний рівень, який можна якимось чином економічно виправдати з огляду на ціни нафти на світовому ринку і з огляду на курс долара. Зростання було обґрунтованим? Воно було відповіддю на певні фактори, але загалом воно було в такій степені зростання не було обґрунтованим. Вони занадто зросли. Тобто, коли вони стартували, там, мені здається, ще в листопаді ціни були близько там 27-28, а вже вони на 5 гривень майже виросли за якихось 2 місяці. Два фактори, які зіграли роль. Ціни на нафту на світових ринках, правда, зростання на протязі саме тих 3 місяців не було таким високим, але що зіграло свою роль, це девальвація гривні відносно до долара. Тому що ми бензин імпортуємо, тобто це імпортний товар. За ті гривні, які зібрані від продажу, отримані від продажу бензину, треба купити долари і розрахуватися за цей нафтопродукт із експортером. Тому, відповідно, як тільки гривня починає девальвувати, значить, в гривні ціни треба піднімати для того, щоб купити потрібну суму доларів і розрахуватися із контрагентом своїм. Ми пам'ятаємо, перед Новим роком багато обговорювалися, ми були свідками девальвації гривні. Тобто десь 28,8, деяких, кажуть, обмінниках було навіть 29 перед Новим роком. Тоді були свої причини, які вплинули на девальвацію гривні. І, наприклад, такі, як там відмова начебто МВФ кредитувати українську економіку, було багато. І тоді була курс гривні пішов вниз. Якщо ми мали там, наприклад, за 1 долар 26,8-27 гривень, то вже до кінця року ми мали 28,8 і в деяких випадках було 29. Відповідно, це вплинуло на гривневу ціну всіх імпортних товарів, зокрема і цін на бензин. Однак, навіть якщо ми будемо зважати на ці фактори, то те зростання цін, яке було на нафтопродукти, воно не виправдане оцими двома факторами – цін на нафту і на обмінний курс. Отже, ринок був перегрітий, я зараз так розумію, є реакція уже на події і є повернення цін як реакція на ту перегрітість, яка була перед цим. Зрозуміло. Щодо девальвації гривні і валюти, акциз на пальне в Україні вираховується в євро. Чому саме в євро і чи не було простіше вираховувати у гривні? Євро дає більш таку фіксовану одиницю, фіксований еквівалент. Крім того, цей товар прив'язаний дуже сильно до зовнішнього ринку. Тобто ми імпортуємо цю продукцію. Крім того, це розглядається нафтопродукти як такий товар, який обкладається акцизним збором, тому що це товар, який дає дуже високий прибуток. Отже, прив'язка до євро, враховуючи, що ми межуємо з Євросоюзом, і враховуючи, що євро все-таки більш надійна і така тверда валюта, ніж національна, вона, мабуть, є правильною. Це дозволяє завжди розраховувати на певні фіксовані доходи від цього виду збору в національний бюджет. Ну, крім того, що є такі, скажімо, технічні прийоми, наприклад, із податками, які номіновані в валюті твердій, вони полягають в тому, що якщо, наприклад, буде девальвована національна валюта, це означає, що збори в гривнях в бюджет будуть автоматично більші. Одна справа, ми беремо фіксований збір і множимо цю кількість євро, наприклад, на 30 курс, чи інша справа, ми множимо на 33. Відповідно, від цього різні доходи будуть отримані в бюджет. Тому це такий технічний прийом, який зарезервований, очевидно, в цьому номінуванні акцизного збору в євро.
Зрозуміло. Місяць тому, коли було зростання цін на пальне, прем'єр-міністр Володимир Гройсман закликав антимонопольний комітет та Державну фіскальну службу проаналізувати обґрунтованість зростання цих цін. Яку роль відіграє влада у тенденціях на вітчизняному ринку пального і яку має відігравати? Загалом, основний напрямок і основну роль, який мав би відігравати уряд, це робота антимонопольного відомства. Якщо антимонопольне відомство раптом побачило десь якусь картельну змову і побачиш, що там дистриб'ютори чи рітейлери, вони там змовились про високу ціну, воно мало б відреагувати. Отже, доручення Кабінету міністрів перш за все зводилося до доручень, наприклад, антимонопольному комітету, антимонопольній службі. Реакція є. Значить, на деякі види продукції є, але в даному разі по саме цінам на пальне, я знаю, що є розслідування, але я не знаю поки ніяких оголошень про результати таких розслідувань. Якщо говорити точку зору сторонню, економічну, то, наприклад, я б вважав би, що в нас в рітейлі, я б не казав би про змову, тому що це треба довести, це судовий факт, це економічне, скажімо, судове слідство має бути, розслідування. Але саме те, що заробляє рітейл, воно значно вище, ніж те, що заробляє, наприклад, мережа продаж за кордоном. Тобто прибутковість і накрутки, то, що в народі говориться, на ринку пального в Україні, я вважаю, вище, і це мої колеги вважають, ніж за кордоном. Про це свідчить, наприклад, оце зростання ціни, яке було, тому що таких, наприклад, змін цін в інших країнах Євросоюзу немає. Що про це ще говорить? Це кількість заправочних станцій, які є в Україні. От ми коли їдемо, ми бачимо зліва-справа, проїхав, там зліва-справа. Щільність наших заправок дуже велика. Вона значно більша, ніж щільність заправки в тих же самих Польщі. І обсяги, які перевалюють через себе ці заправки, в нас менші, ніж обсяги, які пропускає через себе заправка, наприклад, в Євросоюзі. Це означає, що на менших об'ємах наші можуть робити достатньо рентабельності, що неможливо в інших країнах, тому що там треба робити великі об'єми, оскільки маржинальність, доходність менша. У нас доходність досить велика, тому невеликі об'єми дають можливість окуповувати, і тому така кількість велика заправок, яка в нас є. З моєї точки зору, те, що зараз отримує мережа продаж, мабуть, повинно було бути нижчим. А ось, до речі, чи пов'язано це з тим, що ви говорили, що дуже різняться бувають ціни на різних або на АЗС однієї тієї ж компанії в різних регіонах України? Зараз загалом ціни, в принципі, координуються. Такої величезної різниці немає. Але від чого вона буває все ж таки? Я думаю, грає роль там технічні фактори, ну, наприклад, доставки. Одна справа, що ти доставив пальне в Львівську область, а інша справа, що ти доставив в Харків, наприклад. Якщо це пальне, наприклад, західне. Але, наприклад, в Харків, мабуть, доставляється пальне, яке виробляється в Білорусі. Зрозуміло. Тому якісь технічні питання є. Однак джерела, ну зараз, наскільки я знаю, по-моєму, з Росії ми не поставляємо, враховуючи відомі причини. Але, наприклад, ми з Білорусі поставляємо, ми поставляємо з Румунії, ми поставляємо, здається, з Польщі. І, в принципі, географія поставок така, що цей фактор не грає дуже великої ролі. Скажімо так. Певну роль грає, але не таку велику. Що може ще грати? Ну, не знаю. Можливо, у нас спрацьовують фактори, скажімо, якісь технічні, коли в якомусь певному регіоні немає достатньо продукції. Разом з тим, рівень цін відносно рівний. Чому? Тому що кількість операторів і кількість заправок досить висока. Тому це дозволяє в цій ситуації, скажімо, не зловживати своїм становищем, своєю позицією на ринку, тому що все-таки конкуренція на ринку існує. У нас залишається буквально кілька хвилин. Ми ще не поговорили про ринок нафти світовий. Ось як світовий ринок нафти впливає на вітчизняний ринок пального і взагалом на економіку України? Впливає. Як тільки зростає ціна на нафту, це основний компонент для виробництва нафтопродуктів, зростає ціна на нафтопродукти. От, наприклад, в 2016 році барель нафти коштував порядка там, 42-43 долари, середня ціна. Вже в 2017 році він коштував десь 52 долари. Зростання було нафти десь 25-30% в сумі. В той же час у нас бензин за цей час виріс на 40-45%. Тобто це говорить про те, що це впливає, але в нас діють інші фактори, які роблять занадто високу оцінку і занадто високу вартість цього пального. Отже, як тільки нафта зростає, зразу зростає ціна на пальне. Для економіки України зростання цін на нафтопродукти грає негативну роль, тому що ми імпортуємо цей продукт. Наприклад, в минулому році ми потратили, мені здається, 4,7 мільярди доларів
на імпорт нафтопродуктів. Ну, імпортує хто? Ну, наприклад, пальне імпортують всі ті, хто мають автомобілі, пальне імпортує сільське господарство, пальне там імпортують підприємства. І це складає близько, мабуть, 10% в нашому зовнішньому імпорті. Як тільки нафта стає дорожче, це означає, що ми більше коштів мають віддати назовні. Тобто у нас погіршується платіжний баланс торгівлі, він стає більш негативним. У нас йде відтоку валюти більше, ніж притоку валюти. І це все впливає якимось чином на макроекономічну стабільність. Отже, підвищення цін на нафтопродукти загалом, воно грає негативну роль для нашої економіки. Відповідно, якщо ми це вже будемо далі трансформувати в якусь політику економічну чи промислову, в Україні, звичайно, потрібна своя переробка, своє виробництво нафтопродуктів. Зараз її дуже мало. Зрозуміло. А як щодо того, що сировинні ринки підв'язані до ринку нафти? Наприклад, якщо зростають ціни на нафту, то зростають ціни на зерно, на металургію, те, що Україна експортує. Це позитивно впливає на нашу економіку у цьому контексті? Якщо ми дивимося взагалі сировинний баланс України, тобто ми частину сировини ми експортуємо, як ви сказали, ми експортуємо зерно, залізорудну сировину, металопрокат, такі види продукції, але ми імпортуємо нафту, нафтопродукти і газ, більше всього нафтопродукти і газ, то ми загалом від імпорту сировини платимо більше, ніж отримуємо від експорту готової продукції. Тому в загальному балансі зростання цін на нафти, відповідно ціни на газ, це є негативом для української економіки. Що ж, я вам дуже дякую за цікаву розмову про ціни на бензин в Україні та нафту у світі. Ми говорили із Володимиром Власюком, кандидатом економічних наук. На цьому завершуємо. До зустрічі.